Вітаю вас. Ефіра ТВ продовжить програма «Сумдепу онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Перше, у 2020 році засідання вченої ради Сумдепу імені Макаренка з вельминасиченим порядком денним відбулося минулого понеділка, 27 січня. Перед початком розгляду планових питань ректор університету, доктор педагогічних наук професор Юрій Ляной виконав почесну місію, вручивши документи про здобуття наукових звань і почесних відзнак університету. Атестат професора Юрій Олегович вручив доктору педагогічних наук Юлії Бондаренко з кафедри спеціальної та інклюзивної освіти Навчально-наукового інституту педагогіки та психології. А кандидат педагогічних наук Ірина Скрипка з кафедри теорії та методики спорту Навчально-наукового інституту фізичної культури одержала атестат доцента. На виконання рішення вченої ради від 25 листопада минулого року ректор вручив посвідчення і знак «Заслужений професор» Сумдепу імені Макаренка одній з кращих серед науковців університету, доктору педагогічних наук професору Надії Чайченко. Такий же знак з відповідним посвідченням керівнику однієї з провідних наукових шкіл України з фізичної реабілітації і ерготерапії Юрію Ляному вручила перший проректор педагогічного університету професор Любов Пшенична. Почесним професором університету того дня стали завідувач кафедри хорового диригування, вокалу та музичного навчання, заслужений діяч мистецтв України професор Іван Заболотний, завідувач кафедри логопедії Навчально-наукового інституту фізичної культури професор Анатолій Кравченко, завідувач кафедри математики фізико-математичного факультету, доктор педагогічних наук, професор Ольга Чашечникова. Знак і посвідчення професора СумДПУ одержали завідувач кафедри російської мови, зарубіжної літератури та методики їх викладання, кандидат педагогічних наук, доцент Ірина Іванова, доцент кафедри соціальної роботи та менеджменту соціокультурної діяльності Навчально-наукового інституту педагогіки та психології, кандидат педагогічних наук Олена Луценко, доцент кафедри хімії та методики навчання хімії природничо-географічного факультету, кандидат хімічних наук, один з кращих науковців університету Анатолій Скляр. Трьом викладачам присвоїли звання доцента СумДПУ. Це старший викладач кафедри спортивних дисциплін і фізичного виховання, заслужений тренер України з легкої атлетики Микола Гудим, старший викладач кафедри бізнес-економіки та адміністрування фізико-математичного факультету Галина Ковтун і викладач кафедри теорії та практики романо-германських мов факультету іноземної та слов'янської філології Тамара Осипова. А начальник навчального відділу університету Людмила Петренко і заступник директора наукової бібліотеки СумДПУ імені Макаренка Ірина Сенча стали почесними працівниками педагогічного університету. Що ж до порядку денного, то члени вченої ради одностайно проголосували за присвоєння вченого звання доцент старшим викладачам кафедри теорії та методики фізичної культури, кандидатам педагогічних наук Дмитру Балашову і Діані Бермудес, а також кандидату психологічних наук Дмитру Усику з кафедри психології Навчально-наукового інституту педагогіки та психології. Головний бухгалтер СумДПУ Андрій Король і начальник планово-фінансового відділу Роман Герасименко звітували про виконання умов кошторису університету у 2019 році, про стан фінансового забезпечення, запропонувавши членам вченої ради ухвалити річний фінансовий звіт і фінансовий план на 2020 рік. Узагальнюючи сказане з трибуни Андрієм Петровичем і Романом Валерійовичем, відзначу, що за підсумками 2019 року СумДПУ імені Макаренка має найкращі фінансові показники за період незалежності України. Перший проректор університету, кандидат наук з державного управління професор Любов Пшенична ознайомила членів вченої ради з планом прийому на навчання, який був схвалений і затверджений. Також Любов Васильівна винесла на затвердження вченою радою кандидатури трьох відмінників навчання, яким відповідні структурні підрозділи ще на півроку продовжили право одержувати стипендію президента України. Це Катерина Дубовик з Інституту педагогіки та психології, чемпіон світу зі стрільби з лука серед юніорів, майстер спорту міжнародного класу Іван Кожокар з Інституту фізичної культури і Ангеліна Луцик з Інституту культури і мистецтв. Проректор з науково-педагогічної роботи, доктор біологічних наук, професор Віталій Шийко, звітував колегам про наукову і науково-технічну діяльність викладачів університету за 2019 рік, відзначивши позитивну динаміку зростання кількості докторів і кандидатів наук.
професорів і доцентів, наукових розробок на замовлення Міністерства освіти і науки України, насичення провідних наукометричних баз статтями науковців університету, плідну роботу спеціалізованих вчених рад тощо. Вчений секретар, кандидат біологічних наук, доцент кафедри медико-біологічних основ фізичної культури Ольга Скіба звітувала про роботу вченої ради та якість виконання прийнятих нею рішень за 2019 рік. На завершення роботи вченої ради, затвердження кількох положень, надання рекомендацій до друку з грифом СумДПУ, кілька питань у Різному і наступне засідання має відбутися останнього понеділка лютого. Кафедра логопедії Навчально-наукового інституту фізичної культури на чолі з професором Анатолієм Кравченком минулої середи провела другий за ліком логопедичний фестиваль «Логофест-2020», зібравши на ньому практичних логопедів не лише Сумщини, а й багатьох інших регіонів України. Організатори присвятили цей захід 95-й річниці Сумського педагогічного університету, який заклад вищої освіти відзначив у середині грудня минулого року. До речі, дебютний «Логофест-2019», за відгуками і його учасників, і тих, хто оцінив масштаб, методичну і практичну користь цього заходу, став подією року для університету. Цьогорічний же проводиться у рік ювілейного 10-го випуску логопедів у Навчально-науковому інституті фізичної культури. Стало доброю традицією продовжувати цей захід. Нам дуже приємно, що і в тому році, і в цьому році ви відгукнулися на наше запрошення прийняти участь в цьому фестивалі. Мені дуже приємно, що цей захід ми спільно проводимо з управлінням освіти і науки Сумської міської ради. Це дуже важливо для нас. Дуже приємно, що наша кафедра логопедії, яку я хочу подякувати всіх викладачів, і професора Кравченка Анатолія Івановича, завідувача кафедри, і Ларису Львовну Стахову, і всіх викладачів, які безпосередньо беруть активну участь в організації цього заходу. Я думаю, що позитив дуже суттєвий, тому що якби не було позитиву, то така кількість людей би не зібралася, мається на увазі за той рік. Тому я так знаю, що дехто використовує ті методики, які були запропоновані тут у нас в тому році. Тому я думаю, на сьогоднішній день ви також щось нове узнаєте, побачите, запишете і будете використовувати у своїй практичній діяльності. Доповідачів організатори логофесту добирали ретельно, зважуючи на те, які саме проблеми хвилюють практичних логопедів, що працюють у загальноосвітніх школах і дитячих дошкільних установах, у тому числі і спеціалізованих, а також з дорослими пацієнтами. Це фахівці з величезним практичним досвідом роботи, власними оригінальними методиками роботи з маленькими і великими пацієнтами. Так, зокрема, йшлося про використання лего-технологій в логопедичній роботі з дошкільнятами, про використання музики, дзвонів у практичній корекційній роботі вчителя-логопеда. Цікавою була доповідь щодо використання картинок, символів, звуків у іграх, сформування навичок звукового аналізу та синтезу у дітей з порушенням мовлення. Не менш інформативною і корисною про кінезіологію як засіб корекційно-розвивальної роботи з дітьми з порушенням мовлення. Доповідачі висвітлювали особливості логопедичної роботи при асфазії після інсульту на різних етапах відновлення мовлення. Говорили про реалії та перспективи діагностики як особливої діяльності логопеда в умовах роботи сучасної школи, про використання настільних ігор для автоматизації звуків. А лікар-ортодонт, стоматолог вищої категорії Олександр Кравченко – знайомив учасників логофесту з особливостями будови і патологією щелепно-лицьової системи дітей різного віку. Бо ж, не знаючи основ будови і функціонування мовленевого апарату, годі вести розмову про оригінальні логопедичні методики і системи. Логофест 2020 став логічним продовженням початого торік спілкування науковців педагогічного університету і практичних фахівців. У січні 2021-го третій подібний фестиваль значно розширить і спектр обговорюваних проблем, і коло тих, хто вдячний кафедрі логопедії СумДПУ імені Макаренка за методичну допомогу і корисні практичні поради. На завершення сьогоднішньої програми про успіхи студентів і випускників педагогічного університету на спортивних аренах.
Чемпіонат Європи з індор-хокею завершився в Мінську. Українська національна збірна, сформована винятково з гравчинь сумчанки, студенток і випускниць педуніверситету імені Макаренка, почала груповий турнір з перемоги над бельгійками 4-3. Наступний матч команда заслуженого тренера України Світлани Макаєвої завершила з таким же рахунком, але поступилася німкеням. Бути чи не бути українкам у напівфіналі, куди проходили дві кращі команди з кожної з двох груп, мав вирішувати поєдинок з чешками, які поступилися німкеням 1-4 і переграли бельгійок 4-1. У цій зустрічі українську команду влаштовувала і нічия, оскільки наші дівчата мали кращі додаткові показники. Але саме чешки святкували перемогу з різницею у один м'яч – 5-4. Далі – поєдинки за збереження прописки у еліті європейського індору. Українки перемагають австрійок 4-1 і перемогою 6-2 над швейцарками ставлять крапку за цифрою 5 у підсумковому протоколі. До речі, 2 роки тому національна збірна України у Празі теж посіла 5-те місце і теж до напівфіналу українок не пропустили чешки. Цього разу команда Чехії з бронзою європейського чемпіонату, вигравши у німкень серію пенальті після обміну 2 голами. А золото у білорусок, які після обміну голами основний час фіналу у серії булітів здолали збірну Нідерландів 4-3. Отже, черговий випуск програми «Сумдепу онлайн» добіг свого кінця. Вже за тиждень о цій же порі ми знову зустрінемось в ефірі телеканалу АТВ, аби ви були в курсі найцікавіших подій в житті сумського педагогічного. Бувайте!